Я вважаю, що взагалі кожна людина народжена зі своєю харизмою, зі своїми талантами. Тому сьогодні я запросив Юлію Вікову, ми запросили, тренера з персонального бренду. Доброго ранку тобі, Юлія. Вітаю вас. Доброго ранку. Юлію, ну ви проводите взагалі тренінги, ну із ораторської майстерності, це ми з вами стикалися вже, я тобі не розповідав про свій тань. А зараз у тебе якісь проходять тренінги з персонального бренду, з харизми. Ну для мене ще щось нове. Я не розумію, як можна розвинути у людини харизму. Тобто я вважав, що взагалі, ну, що це якийсь талант від Бога. Але зараз я трохи змінюю свою думку і думаю, що це можна напрацювати. Я думаю, Юля нам зараз розповість. Так. Ну, ти знаєш, перш за все, ми повинні, ну, зробити визначення, да, що ж таке харизма. Тому що багато людей вкладує якийсь свій сенс, своє наповнення в значення харизми. І якщо звернутися там до Вікіпедії, якщо звернутися до словників, до древніх греків, які саме запропонували, да, визначення харизми, то так, це дар від Бога. Але, знаєте, як сучасні тренери і сучасні тенденції, ну, хочуть це розвивати, да, явище. І, тобто, канонічного такого висновку немає. Чи це дар від Бога, чи це дійсно можна розвивати. Що стосовно моєї думки, я все-таки схиляюсь до того, що харизма – це дар від Бога. Але її можна розвивати. Можна розвивати щось на кшталт харизми, але знаєте, от є така людина, яка з'являється в аудиторії, і все. І вона вже, ну, в неї є влада. 100% на 100% влада. Оце і є харизма. Як цьому навчити? А може таке бути, що з самого раннього дитинства не дуже помітно те, що у людини є харизма, а потім вона розвивається і більш оглядна стає для усіх? Ну, буває по-різному, да? Ну, буває харизма дуже так яскраво виражена, і для мене харизма – це тотожно влада. Тобто, коли ця людина з'являється, говорить, щось робить, вона оволодіває іншими людьми, тобто вона якось за собою веде. Це лідерська така якась якість, і, ну, у когось це з дитинства. Якщо це щось таке вроджене, то з дитинства. А у когось у дорослому віці, вже коли людина працює над собою, саме розвивається, то з'являються от також такі от признаки харизми. Тобто ти як людина, яка допомагає, якщо і не розкрити талант від Бога, то якось позбутися цих, не знаю, шкарлупи, яка заважає бути самим собою і показувати, наскільки ти харизматичний, гарний, талановитий. Ну, є дуже і багато книжок, і праць наукових, да, як розвивати цю харизму. І один, ну, одне з таких побажань, ну, людині, яка, ну, хоче собі цю харизму, це розвивати свою комунікабельність, тобто бути більш відкритим до інших людей, виражати себе, прийняти себе, бути різним, там, щось дивувати себе, робити якісь експерименти. І тим самим виходити з цієї зони комфорту, знімати цю шкарлупу, яку ти, ну, зазначив, і бути більш вільним. І от, можливо, завдяки цьому і з'явиться ця харизма. А які рекомендації можуть бути до повсякденних занять щодо того, чим займатися, щоб розвивати її? Куди піти? Або яке хобі собі обрати? Або кожного ранку вставати і у дзеркало казати: «Ти можеш, ти можеш». Але тренінг. Слухай, ну я думаю, що перш за все, ну, якщо дуже хочеться, можна піти на курси з акторського мистецтва. Це однозначно. Ну, Сергій також в цій сфері. От ви як ведучі, ви розумієте, да, що для того, щоб ви були цікавими, да, ну, потрібно бути більш таким гармонійним, відкритим, розкутим. Це курси з акторської майстерності, це курси з ораторського мистецтва. Можливо, якщо людина працює з паперами і щось сталося, вона хоче бути більш харизматичною, то їй треба змінити сферу своєї діяльності і почати працювати з людьми. А хочеш, не хочеш, працюючи з людьми, і тут рівень комунікації підвищується, і люди бувають різні, потрібно знаходити спільну мову, то ти ж сам, ну, тим самим також розвиваються ці навички і комунікації, ну і ти вже бачиш, вдається тобі бути більш відкритим чи ні. В
Причому результат може бути прямо, ну, за місяць. Бо я коли 2 місяці його грав у театрі «Дарунок неба», я грав собаку. Але це була головна роль. Ось, ну, ті люди, які мене всього 2 місяці не бачили, вони потім сказали: ну, Сергій, щось ти розговорився, Всього 2 місяці. Тому, ну, це така перевірена, ну, на мені. А ще якісь там, може, якісь поради, крім акторського. Я чув, що, ну, щоб бути впевненим, веди себе як впевнений. Знаєш, ходи там, грудь колесо, походка від відра. Ну, може, якісь такі теж поради, які можна обманути. Да, можна завдяки зовнішнім якимось, да, там проявам. Ну, наприклад, це може бути якась яскравий одяг. Да, от ви звернули увагу, якщо людина з'являється, ну, якось цікаво одягнена, там шляпа, шарфик, ти вже думаєш, що якась цікава людина. Вона може бути зовсім звичайною, ну, в спілкуванні, але завдяки одягу ми вже сприймаємо якось інакше, що вона якась, ну, незвичайна. А потім це можуть бути так, от відчуй себе впевненим і веди себе як впевнений. Я це називаю зовнішня така, от зовнішня роль. Ти може десь там всередині хвилюєшся. Ти не впевнений, але ти так: сьогодні я граю роль короля, сьогодні я відкриваю двері повільно, сьогодні я заходжу з правої ноги, сьогодні я кажу всім привіт, хеллоу. Ну, тобто такі якісь експерименти. Якщо не впевнений, то треба стати впевненим. Ну, мені здається, це, ну, найголовніше, з чого потрібно почати, тому що харизма – це все-таки впевненість. Да, невпевнена людина, ну, не може бути. Тобто такі експерименти можна робити в повсякденному житті, прокидаючись, здавати такі собі ролі, так скажемо. Да. Прочитати вірш на вулиці Миколаєва. Чи в маршрутці. Чи в маршрутці. Можна, наприклад, виглядаючи з вікна, щось комусь сказати. Зробити комплімент незнайомій людині. Потім в кафе, в ресторані якось подякувати по-особливому. Можна якийсь там флешмоб, якщо ви розумієте, що, ну, у вас всередині якась клітка, да? Ви можете більше, але ви це не робите. Ну, там батьки казали ні, в школі казали, так, ну, не можна робити, а ви от, ну, хочете, да, це проявити. Тобто можна якісь такі експерименти робити, одягнутися так, як ви завжди не вдягаєтесь, ну, щось таке цікаве. Потім ще я рекомендую вітайтеся з усіма, ну, якимось, на іншій мові, там, hello, bonjourno, goodbye, good luck, ну, щоб всі такі, що таке? Що сталося? Якусь там, наприклад, яскраву таку футболку, на якій там надпис, там, мама, я поїв і в шапці, ну, наприклад. Ну, і всі будуть звертати увагу. Тобто харизма – це на мене звертають увагу, і я нормально, адекватно на цю увагу реагую. Тобто мені не важко, я кайфую від цієї уваги. Тобто харизматична людина – це яка виходить на сцену, і вона отримує кайф від того, що на неї всі дивляться. Всі на мене, так. Да, задають запитання, і всі відчувають оцю силу, внутрішню енергетику. А як правильно проаналізувати свої результати самостійно, зрозуміти, чи в тому напрямку ти... Ага. Може, люди помітять навіть? Я думаю, що ну, краще за все, самостійно ми себе не завжди адекватно можемо оцінити. Тому якщо ви отримуєте таку зовнішній зв'язок від інших, обратної зв'язки, да, на російській мові, що ти змінився, ти став якимось іншим, або на роботі ви бачите, що до вас потягнулися люди. Тобто, от, знаєте, харизма – це коли на тебе, як світлячки на гарячу лампочку, злітаються. Тобто ви бачите, що з вами хочуть спілкуватися, з вами хочуть знайомитись, значить, щось я роблю таке вірно. Тому що коли людина, ну, не впевнена в собі, не комунікабельна, в неї немає внутрішнього стержня, ну, то й люди, ну, як спілкуються, але так формально. Але коли щось є більше, у мене є знайомий, знаєте, як поряд з ним, коли навіть просто знаходжусь, він як якась атомна електростанція. І мовчить, сидіть. Він мовчить, а я відчуваю від нього енергію. Розумієте? От харизма – це щось таке. То мені здається, такі люди навіть діляться своєю енергією. Він я навіть якщо його зустріну десь в місті, він скаже: о, Юль, привіт, як справи. Я розвертаючись і йдучи додому, я розумію, що він мене заряджає. Він такий, знаєте, є люди розетки, є люди шнури. Розетки – це ті, від яких заряджаються. От харизматична людина, вона може зарядити людей. Вона, тобто вона мотивує. Після спілкування з цією людиною ти хочеш щось змінити, ти хочеш щось робити.
Да, тому що ти бачиш її енергію і ти її відчуваєш. Тому що зовнішнє, ну ви згодитесь зі мною, можна одягнутися гарно, можна яскраво, але коли ти починаєш говорити, а харизма – це кінестетика, да, рухи, жести, погляд, як людина дивиться, які в неї жести, там, такі, як, такі скромні, чи такі, гей, привіт, це я. Тобто ви завдяки цьому розумієте вплив цієї людини. І от я думаю, що про харизма – це коли людина розетка, тобто від неї можна зарядитись. О, дякую тобі, Юль. Тобто, ну, якщо підвести резюме, ми поводимо себе впевнено, ми виходимо з зони комфорту, так. Тобто одяг, який ми раніше не одягали, ми спілкуємось так, як раніше не спілкувалися, вітаємо, щось робимо, вірші розповідаємо, просто робимо те, що раніше не робили. Тестуємо щось нове, наприклад, вибираємо свою улюблену букву алфавіта, ну там буква L, вибираємо місто на цю букву, їдемо в це місто, записуємось на курси акторської майстерності, і потім... Ну, це щось таке нове. Оце це такий вихід з зони комфорту, ну, такий тотальний. От щось таке тестуємо, тому що дорослі люди, да, ну, вони вже звикають жити там, в певному режимі, да, певний режим, там, робота, дім, сім'я. А коли щось нове, вони розуміють, що я можу щось більше. Тому треба експериментувати з собою. Юль, дякую, що прийшла. Дякую. Дякую.